Благословен Бог наш, завжди и ныне повсякчас, и на веки вечни. Наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сили, і слава на віки. Амінь. Алілуя.